Унікальний фунгіцид Свінкс Екстра для захисту винограду та картоплі від сірої гнилі, мілдію, оїдіуму, альтернаріозу та фітофторозу. Препарат розроблений на основі потужних діючих речовин – диметаморфу та фолпету. Ці речовини ефективно працюють, гарантуючи подвійний захист зовні та середини рослини, а відсутність резистентності забезпечує широкий спектр фунгіцидної дії. Свінкс Екстра випускається в ламінованих пакетах 1 та 5 кг. Препарат найкраще використовувати з фази початку цвітіння винограду, після цвітіння і включно до фази дозрівання ягід, в основні фази розвитку винограду. Має контактно-системний механізм дії, на протязі довгого періоду захищає культури. Для більш ефективного контролю оїдіуму рекомендується використовувати бакову суміш Свінкс Екстра плюс фунгіцид Оріус. На винограді використовується у нормі 1,8-2,2 кг на гектар від сірої гнилі, мілдю та оїдіуму. На картоплі застосовується у нормі 2 кг на гектар від таких хвороб, як альтернаріоз та фітофтороз. Норма витрати робочого розчину на овочевих культурах від 200 до 400 літрів на гектар, плодові культури від 500 до 1000 літрів на гектар. Фунгіцид Свінкс Екстра – це чудовий захист культур від небезпечних хвороб. Купуйте якісний захист рослин в інтернет-магазині iMarket Agro. Тільки оригінальні пестициди, завжди чудова якість та приємна ціна.